Доброго дня. Мене звати Олег, працюю на компанії Tropic. Ми займаємося поставками овочів та фруктів з-за кордону. Возимо товар з Іспанії, Бразилії, там, Португалії, ну, з різних кутків світу. Наразі маємо грейпфрут, привезений з Турції. Ціна 60 гривень за кілограм. Бразильський лайм. Ціна 500 гривень за ящик. По мандаринці. Мандаринка зараз у нас в основному йде Іспанія, Турція. Це іспанська Осопрадес по ціні коливається від 85 до 90 гривень. В світі ціна в середньому 100 гривень. Памело по ціні буде в районі 60. Також маємо в асортименті турецький товар, турецький лимон, мандаринку. По ціні лимону обходиться там 50-55 гривень, мандаринка 40-45. Також маємо іспанський апельсин. Ціна орієнтовно 80 гривень. Запрошуємо вас на закупи на шаурмагазин Tropic за найсмачнішим цитрусом.